Перший в Україні дитячий тиждень моди закінчився у Києві. 400 маленьких моделей у дизайнерському вбранні дефілювали по подіумах ще й у Харкові, Дніпропетровську та Одесі. А діти-переселенці представили етнічні костюми. Показ у столиці бачила Дарія Бариш. На подіумі Ukrainian Kids Fashion Week діти, які були змушені переїхати через бойові дії на сході України. Щоб показати Донецька і Луганська області – це Україна, вони разом з батьками створили національні образи. І ми вирішили поучаствувати в цьому конкурсі в національному костюмі. Готовились дуже, я зі своєю дочкою. Ну, мені мама допомагала бісером вишивати. Вот. З-поміж образів, створених дітьми-переселенцями із зони АТО, провели конкурс. Участь у ньому взяли 50 хлопчиків і дівчаток. Організаторка дитячого тижня «Мода» каже, такий проєкт надзвичайно важливий. Ми робимо велику психокорекцію дитячої впевненості в собі. Тобто в даному випадку вони виходять на подіум, вони відчувають себе важливими і потрібними для суспільства. От ми в течение року проводили мероприятия, і я сравнюю дітей, які от із Донецької та Луганської області, і дітей наших моделей. Це дуже замкнуті дітки, у них постійно глазки вниз, вони мнуть ці платічки. Дівчатка-моделі, які представляли на тижні «Моди» одяг від українських дизайнерів та бутиків, більш впевнені в собі, але теж намагалися побороти хвилювання. Щоб стати більш відкритими, не хвилюватися на таких от великих сценах, вообще, щоб багато людей бути впевнені. Упевненість і зручність намагалися гарантувати юним модникам вітчизняні модельєри. Розповідають, до роботи підходять дуже відповідально, адже цей одяг для дітей. Детскую коллекцию, в принципе, создавать достаточно сложно, потому что я подхожу с точки зрения практики. Детям должно быть удобно, практично, поэтому нужно учитывать все нюансы. Заходи першого українського тижня дитячої моди проходили не лише в столиці, а й у Дніпропетровську, Харкові та Одесі. Гроші від продажу квитків на покази організатори передали в Харківську дитячу лікарню на інфузійний насос для онкохворих дітей. Бариш Дарія, Микола Чоботарьов. Новини на Першому.